Чернігів чистять від зовнішньої реклами. Для окремих підприємців міська влада заборонила розміщення банерів на будівлях та стовпах. До того ж, приберуть і великі рекламні афіші, які заважають пішоходам та водіям, аби звільнити місто від перенасищення рекламою. Замість них міська влада дозволила розміщення стандартних сітілайтів у віддалених від центру районах міста. Відмова – це очищення міста від реклами, це тролейбусні опори і розтяжки. Ми відмовляємо всім по мірі закінчення договорів. І це реклама банери на будинках, також ми відмовляємо всім по мірі закінчення договорів. Також приберуть зайві сітілайти там, де відстань між ними менше 50 метрів. До того ж, Олександр Ломако зазначив, що рекламні конструкції на нових місцях встановлювати не будуть, оскільки міська влада наклала мораторій на монтаж сітілайтів та бігбордів. Реклама з'являтиметься лише на місці демонтованих конструкцій, проте і тут будуть певні обмеження.